Представляйтесь. Я Бухгалтерської ради Чебан Світлана Гаврилівна. Наша церква побудована майже 200 років назад. Церква наша, собор. Минулого року ми закінчили капітальний ремонт церкви. Участь у капітальному ремонті брала вся громада села, на що було зібрано значні кошти для підтримки цієї стародавньої будівлі нашого села. Організатором ремонту був Вальчук Валерій. Він організовував всіх робітників, і люди приходили і допомагали хто руками, хто грішми. А скільки часу ремонт робили? Ну, майже рік назад закінчили основний ремонт у всередині всіх фресок, всіх образів. Ну, але ще так, було багато таких робіт ще побочних. Коридори, лісниці, дзвіниця. Ну, церква надає допомогу багатьом таким установах, як психіатрична лікарня Чернівецька, Хотинський будинок-інтернат, Магалянський будинок-інтернат. Минулого року, цього року в основному робили пакунки з яблук, солодощів, печива. Ну, раніше то навіть готували обіди. І перший, і другий, і в піч клали голубці, баби, начинки, пекли вертути, медівники такі домашні в печах пекли. І бувало, що навіть в один бус і не поміщалися ті всі обіди. Угу. Возили в Сокиряни в тюрму, возили у Чернівці, тут на Соборній площі в тюрму. Також церква надає, от захворіла людина в селі, от церква надає посильну допомогу грішми, щоб допомогти тій сім'ї на лікування людей.